На даний час співвідношення втрат українських і російських військ на півдні України складає приблизно 1 до 6,5. Про це повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр у Фейсбук з посиланням на командувача ОК, Південь Андрія Ковальчука. Ганна Маляр зазначила, що стала свідком як Ковальчук надихає військових на боротьбу з ворогом. Зокрема, він розказав цікаві факти про деморалізацію підрозділів ворога на півдні та про зростаючі втрати ворога. Маляр в дописі відзначила співвідношення втрат приблизно 1 до 6,5. За його словами, критична межа співвідношення втрат 1 до 8, після якої армія противника буде психологічно сипатись. За словами командувача. Ворог вже у доволі складній ситуації на півдні, але розслаблятись не час. Навпаки, треба зібрати всю нашу силу і міць та вичавлювати російську армію з нашої землі.